Скандальна новина, яка набуває розвитку, як я обіцяв, прес-конференція керівника Національного антикорупційного бюро розпочинається щодо оприлюдненої каси партії регіонів. Слухаємо. Спокійно продовжувати розслідування, яке ми почали. Перше, саме головне запитання, що конкретно передав генерал СБУ Трєпак до Національного антикорупційного бюро. 27 травня, другій половині дня, в кінці робочого дня, значить, Віктор Трєпак передав сторінки журналу обліку витрат, подібні до тих, які були оприлюднені 31 травня виданням «Українська правда». Ці сторінки заповнені від руки, у них зазначено дату, прізвище та ініціали, суму виданих коштів та короткий опис статті витрат. Всього до НАБУ передано 841 лист, які охоплюють період з 2008 по 2012 роки. На кожному листі міститься приблизно 30 записів. Всього за попередніми підрахунками в переданих матеріалах міститься близько 25 тисяч рядків. Суми, які вказані в цих рядках, вони різні. Є суми по 5 доларів, є суми, які мільйонні суми. Жодних інших документів, там таємних архівів, інших якихось там бухгалтерських документів, ні від Віктора Трєпака, ні від кого іншого Національне антикорупційне бюро не отримував. Я зараз продемонструю форму тих документів, які отримані Національним антикорупційним бюро. От у нас є сторінка, тут внизу надрукована дата. ФІО, сума прописом, підпис і підстава. І далі, де йдуть записи, тут 33,5 тисячі доларів, є більші суми, є менші суми. І попередній аналіз показує, що та особа, яка отримувала ці кошти, вона, скоріш за все, заповнювала цей рядок самостійно. Тобто було дуже багато різних видів почерків. Сьогодні, як я вже сказав, приблизно 841 аркуш переданий за період, ще раз повторюю, 2008-2012 роки. Дуже жвава дискусія точиться з того приводу, чи яке доказове значення має ці документи. Безумовно, питання тут є, але, на мою думку, в сукупності з іншими доказами, дані документи можуть мати доказове значення, але після проведення ретельного розслідування, проведення почерковознавчих експертиз і проведення інших слідчих дій. Що зараз робиться по цим матеріалам в Національному антикорупційному бюро? Тільки що був закінчений допит заявника по цій справі Віктора Трєпака. Даний допит проводився детективами НАБУ. Процесуальне керівництво цієї справи здійснює особисто спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький, який також приймав участь в цьому допиті. Зараз розпочата процедура ідентифікації тих осіб, які вказані в цих документах. З використанням того обладнання, яке було передано в Федеральне бюро розслідування, НАБУ, ці записи відцифровані. І зараз ми маємо можливість проводити як слідчу, так і аналітичну роботу по цим записам. Відразу скажу, що не всі призначення платежів, вони носять кримінальну складову. Є витрати там на паливо, є витрати на марки поштові, і на конверти. Але є дуже цікаві записи і попередній аналіз певних видових осіб, підпису, який стоїть від імені певних осіб. Ми в загальнодоступних документах подивилися підписи. Є ознаки співпадіння цих підписів, і достаточно відповідь цього приводу буде дана після проведення відповідних почерковознавчих експертиз щодо належності підпису і почерку конкретній особи. Дуже багато зараз виступів з того приводу, що там протиковується, там готується якась інформаційна атака з використанням цих документів, і що там нібито є підроблені підписи від імені відомих політиків. Ми пропонуємо всім особам, які відчувають, що там можуть себе знайти в цих списках, звернутися і заявляють про те, що підписи від їх імені сфальсифіковано, прийти в Національне антикорупційне бюро, дати експериментальні зразки почерку, і питання щодо ідентифікації цієї підписи і почерку буде знято.
Окремий напрямок розслідування – це, звичайно, походження цих документів. Оскільки від того, як буде встановлено походження цих документів, відповідно, буде мати значення для того, чи може бути цей доказ в перспективі допустимим доказом в суді. І, на жаль, постійні ці публічні висловлювання з названням конкретних прізвищ, воно, звичайно, позбавляє Національне антикорупційне бюро певних оперативних можливостей. Тобто люди вже попереджені, прізвища названі. Відповідно, проведення негласних слідчих дій є дуже обмежене. І, до речі, вже є такий негативний приклад того, як шкодить відразу публічність розслідування. Справа по розкраданню коштів по кіоскам протоколу. Ми хотіли провести там відповідну оперативну комбінацію, але коли пішов шум в засобах масової інформації, фігуранти по цій справі відразу поскидали свої телефони, якими користувались, відразу почали палити документи, заховалися, і ми деяких шукали там не один день. І відповідно оперативність розслідування була значно зменшена. Тому зараз точиться така дуже велика дискусія оприлюднити ці дані повністю. Я переконаний, що оприлюднення повних цих даних, воно просто зашкодить розслідуванню. Є записи від імені певних осіб, а є записи від імені так званих посередників, які в подальшому передавали ці кошти, можливо, по тому призначенню, які вказані в цих аркушах. Тому життя цих певних осіб, воно реально під загрозою, оскільки питання дуже серйозне. Але при цьому прізвище цих осіб називається, і, відповідно, зараз вживаються заходи для того, щоб не допустити того, щоб вони покинули країну, це раз. А по-друге, тепер ставиться питання щодо забезпечення їх безпеки, оскільки прізвища озвучені на всю країну. Тому я хотів би окремо звернутися до цих осіб, які, можливо, після того, як ця тема стала публічною, можуть по закриті захищені електронні поштові скриньки, звернутися до НАБУ і, можливо, на гарячу лінію, можливо, на громадську приймальню. Ми готові вислухати всіх, в тому числі на умовах анонімності, для того, щоб це розслідування воно було зрушено максимально швидко з місця. Щодо термінів розслідування. Фактично розслідування починається від зворотнього, тобто ми беремо запис в цих аркушах і йдемо по тому призначенню платежу, по тій особі і по самому почерку. Звичайно, що одразу всі записи паналізувати буде дуже важко, оскільки фактично кожен запис – це окреме кримінальне провадження. І будуть відібрані найбільш резонансні, найбільш великі суми, і відповідно по ним будуть проводитися перші слідчі дії і оперативні. На завершення хотів би звернутися ще раз до народних депутатів, які постійно ініціюють якісь там комісії слідчі, які постійно намагаються попіаритися на темі корупції. От якраз зараз ця справа і є прикладом того, наскільки було б ефективно використання в цьому розслідуванні інституту угод у кримінальному процесі, який дуже суттєво обмежений саме по корупційним правопорушенням. І я впевнений, що деякі з тих людей, які записані в цих аркушах, вони, можливо, б і хотіли б мати співробітництво з Національним антикорупційним бюро, але в багатьох випадках ми просто не можемо їм нічого запропонувати, оскільки інститут умовного покарання, призначення нижчої межі покарання, воно по корупційним правопорушенням є обмежене. І відповідні законодавчі зміни були б дуже корисним інструментом в процесі боротьби з корупцією. Як і, я вже неодноразово наголошував, автономна можливість Національного антикорупційного бюро знімати інформацію з каналів зв'язку. Ну, якщо коротко, то все. Зараз готовий відповісти на ваші запитання. 112 Україна. Якщо я правильно зрозумів, то оприлюднені були тільки частина списків, а ви сьогодні отримали повні? Ні, сьогодні ми не отримали. Ми отримали, я з самого початку говорив, ми отримали це 27-го, 481 аркуш, ми отримали 27 травня в п'ятницю. 841 аркуш, так. А скажіть, чи перевіряли ви їх вже на редагування, чи були там дописи якісь, чи, можливо, не було?
Ну, взагалі, друки написані. Єдине, що ми зараз звірили ці матеріали з матеріалами, які оприлюднював Сергій Лещенко, і ми бачимо, що вони є не співпадіння. Тобто це лише частина, можливо, цих журналів витрат. А чи звертались до вас люди, які фігурують у цих списках для того, щоб якось захистити себе? Ну, якщо ви уважно слухали, я говорив про те, що ми готові на умовах і анонімності працювати з цими людьми, оскільки співпраця з цими людьми, вона для нас буде дуже важливою. Ну так, а вони звертались чи? Ну, як я можу зараз про це говорити? Я ще раз привів приклад того, як публічність зашкодить іноді розслідування, обмежує певні можливості, не тільки антикорупційне бюро, взагалі слідчому. І ще одне запитання. Ви визивали на допит Сергія Лещенка. Які свідчення він, власне, давав? Ми викликали Сергія Лещенка на допит, і, наскільки мені відомо, він буде 3 червня. 3 червня після обіду. А яку інформацію від нього хочете отримати? Ну, інформація, звичайно, буде про те, де він взяв ці документи, хто він передав. І, відповідно, можливо, він передасть ці документи. Я вже сказав, ми провели аналіз того, що він презентував, порівняли з нашими документами, які нам передані. Є неспівпадіння, і ми хотіли, щоб він свої надав матеріали. Хоча, наскільки я зрозумів, там матеріали в копіях, а тут у нас фактично оригінали. Матеріали стосувалися 2012 року, у нас період набагато більший. Але якраз ми порівняли з 2012 роком, то не менші матеріали, але вони не співпадають з нашими. В частині співпадають, в частині ні. А в чому не співпадіння? В записах, які маються в тих аркушах і ті, що маються у нас. Та це не книжка, це просто аркуші. Я ж вам його показав, це не книжка. І, можливо, цих аркушів набагато більше, ніж нам передали. Я цього виключати не буду, і якраз про це може вказувати те, що є не співпадіння з тим, що показував Лещенко. Скажіть, будь ласка, а от 2012-й закриває повністю виборчу кампанію? Чи у вас тільки обмежено теж до виборів? Ну, тобто, до 2012-го кінця? Ні. Весь рік. І виборча кампанія? В тому числі. Так, секунду. Я скажіть, будь ласка, чому провадження відкрили лише в понеділок, хоча документи були передані в п'ятницю? Ну, і взагалі, можете уточнити, які вже все-таки проведені слідчі дії? Значить, матеріали були передані вже після кінця робочого часу. Ми на вихідних їх подивилися, ідентифікували певні підписи, реалізували ці записи і визначили, що поки справа буде порушена по 369 статті, частина 4, дача хабара. А що стосується того, що зроблено, я вже сказав, що зараз закінчився допит заявника і починається робота по ідентифікації цих осіб. Тобто основна робота буде це витребування зразків почерку вільних для того, щоб провести ці експертні дослідження, які будуть визначальними по цьому кримінальному провадженню. Ще крім Лещенка, там були ще і Лукаш, і Калюжний, і інші депутати від провладної адміністрації. Ну, Лещенко там фігурує. Він не фігурує, він викликаний на допит. Так, ну, тобто він оприлюднив, він буде говорити про ці документи. Я маю на увазі ці особи, які в документах, ідентифікація яких зараз проводиться, правда? Ну, звичайно, вони будуть викликатися. Вони будуть? Звичайно. Який термін? Ну, одночасно допитати, я ж сказав, 25 тисяч записів. Зрозуміло, що ми всіх одразу не викличемо, але будемо йти по самим великим сумам. Які проводили слідчі дії на автопослідування справи про рефінансування банку? Ну, знаєте, ця справа, вона... Я не хотів би коментувати, які слідчі дії проводяться по цій справі. Це серйозні люди. А можете зараз без прізвищ конкретних, але сказати, там були судді в цих списках, там було хто. Справа в тому, що там, коли пояснював, там дуже багато записів біля великих сум, якраз посередників, не безпосередньо суддів, але призначення платежу, суд, наприклад, але стоїть посередник.
Тобто, я так поки що ми робимо висновок, що не всі суми отримувались тими особами, для яких вони призначали. Можливо. Тобто і суми, в тому числі там були? Ну, я ж відповів на це питання. Ну, призначення там для суддів? Ну, призначення стоїть суд, але не суддя, прізвище не судді. Прибачте, там під час внесення в ЄРДФ, прибачте, потім 24 години, здається. Я просто продовжую тему, чому в п'ятницю подали документи, внесли в реєстр, які в понеділок. Десь 24 години календарна в цьому місці. Ну, з якого моменту це рахувати? З моменту, коли детектив отримав чи приймання отримала? Детектив отримав ці документи, провів аналіз і на протязі 24 годин зареєстрував провадження. Тобто протягом понеділка? Так. Ще питання буде? Так, у мене ще одне маленьке уточнення по тих документах. Якщо ми говоримо про частину документів, які ще оприлюднено в Інстаграді, там сума складає близько 66 мільйонів доларів, так? По тим документам, які ми придумали за 4 роки. Яка сума? Ви вже, напевно, її підбивали? Ну, суму не це. Чесно кажучи, бачите, суму я не вказав, не готов зараз. Ну, яка найбільша сума, яка буде? Ну, я бачив 6 мільйонів доларів. Потім скажу. Я не рахував суму. Якщо говорити про конкретні суми, то бачив там 5 доларів, 6 мільйонів доларів. Тобто, ну, різні. Ви скажіть, будь ласка, ще в тих документах, які у вас фігурує прізвище Ющенка? Ми ж домовилися, що ми прізвище зараз не називаємо. Наша Україна. Наша Україна. Зараз ви все дізнаєтесь. Знаєте, я дуже довго розповідав, наскільки важливо все-таки. Бо зараз ведеться, збирають підписи, щоб оприлюднити ці матеріали. Я не виключаю, що вони будуть повністю оприлюднені, але зараз починається розслідування. Неможливо проводити розслідування під об'єктивом телекамери. Неможливо. Воно не буде настільки ефективним. Ну, то зачем ви тоді запитуєте, якщо ви знаєте все? Я не можу зрозуміти. Коли ми зможемо побачити, тобто, ті документи, які у вас? Коли ми будемо вважати, що оприлюднення певних окремих документів не зашкодить розслідуванню, звичайно, ми будемо приймати рішення. Я розумію, що питання оприлюднення цих документів, воно буде постійно. Постійно мені будуть здаватися питання. Тому їх оприлюднення я не виключаю. Сроки я зараз не хотів би називати, але ми розуміємо, що як зазвичай, всі очікують миттєві відповіді, миттєві реакції, миттєвого розслідування і миттєвого результату. Але якщо виявиться все-таки причетність третього президента, так? Як ви збираєтеся його притягнути до відповідальності? Ну, по-перше, у мене вчора був на зустрічі, у мене була зустріч з Горбатюком Сергієм, який розслідує справу по Майдану. От, і я вважаю, що, ну, він сам мені зателефонував, оскільки, ну, вони перетинаються, ці документи, з тим провадженням, які перебувають в його управлінні. Я не виключаю такий продуктивний обмін інформацією між нашими відомствами в цьому напрямку. Оскільки вона, ну, ви ж розумієте, що ці кошти, вони десь брались, якщо вони були ці кошти. А брались вони, звідки вони брались? Про це розслідується Генеральною прокуратурою в рамках справи по Майдану. Добре, коли є ще якісь запитання? Звичайно, найближчим часом будуть викликатися люди, які вказані в цих документах. Найближчим часом – це цей тиждень, наступний? Можливо, цей тиждень. Дякую за ваш час.